Морку, ти що, голишся? Нас чекає епічна пригода, Морті. Що? Бог війни, Морті. Новий Кратос батько, малий пиздюк. Як і ти? Ти пиздюк, Морті. А до чого тут гоління голови? Як ти гадаєш, Морті? Не знаю, страх? Ні, Морті. Бабос? Так, але не цього разу. Любов, сім'я, я не знаю. Непогано, Морті. Придумай мотивацію або роботи вибір, який матиме наслідки. Гайда до 9 світів. Божечки! Боже! Нарешті, сокира Левіафана та інші неанонсовані апгрейди. Це точно сюжет про нас? Ну звісно, як скажеш. То може тоді зарубаєш цим птахів? Щоб заляпати? Ні. Бог війни Рагнарок. Гайпова реклама для PlayStation. Човен Морті! Чур гребеш ти! Не хотів би промочити свою велику сокирку! Ріку!